16 вересня 2021 року. Цей день увійшов в історію Роменської центральної районної лікарні як день відкриття практично новоствореного приймального відділення екстреної медичної допомоги. Будівництво тривало близько року, зроблено велика кількість роботи, великий об'єм будівельних робіт. Ми пильно спостерігали за всім тим, що це проходило. Десь допомагали, десь з нами совітувалися. Побачити, що зроблено. За рік ми приймаємо на стаціонарну медичну допомогу близько 13 тисяч. Це на стаціонарну допомогу. Також нас амбулаторна допомога надається в нічний час, святковий, вихідні дні. Надання невідкладної допомоги – це перш за все повинно бути в пріоритеті нашої роботи, лікарні і взагалі медицини, я рахую. Це дуже важливо, що здійснився такий проєкт, і у нас буде таке відділення, і ми зможемо більш якісно надавати медичну допомогу хворим. Багато людей звертаються не тільки з нашого району, а тепер і з інших районів, і з суміжних, там з Липової долини, і з Нейдригайлівський район. Так що багато хворих, багато звертається до нас людей. Так що це відділення якраз на часі і, я так думаю, в пріоритеті. Історію ж своєї лікарні роменські медики ведуть з далекого 1905 року. Земський корпус – це одна з 9 земських лікарень в Україні, яка зберегла своє функціональне призначення, і одна з трьох, яка жодного дня не міняла свого призначення. Роменська центральна районна лікарня – одна із найпотужніших в Сумській області. Надає медичну допомогу населенню міста Ромни та Великого Роменського району за 44 лікарськими спеціальностями. В структурі лікарні 14 стаціонарних відділень, поліклініка з клініко-діагностичним центром і жіночою консультацією, де висококваліфікований медичний персонал уважно і доброзичливо ставиться до пацієнтів. Роменська центральна районна лікарня є однією з 212 опорних лікарень, які сьогодні одібрані для надання цього виду допомоги в цілому в державі. Всього у нас в колективі працює 763 особи, 184 з них лікарі, причому в нас один із самих високих показників в області в плані лікарів з вищою першою категорією. 85% – це висококваліфіковані спеціалісти. В очікуванні миті урочистого відкриття пані Валентина розповідає, 40 років медичного стажу, 26 вона очолює Роменську ЦРЛ. І навіть в ті роки, коли фінансування медичної галузі було мізерним, використовували найменші можливості, щоб робити ремонти, оновлювати обладнання і покращувати якість медичної допомоги людям. Земський корпус, в якому знаходиться терапевтичне відділення, неврологічне, очне і лор-відділення. Ми здали це приміщення після капітального ремонту в 2009 році. От пройшло 11 років, і якщо створити умови для надання медичної допомоги, комфортні умови для отримання цієї медичної допомоги, то ви зайдіть в те відділення і ви скажете, що це санаторного типу відділення. Там немає ніяких запахів, там комфортні умови, там суперсучасні сервісні палати, це з душовими кабінами, з відповідними гігієнічними, так сказати, умовами. Все це створює відповідні умови для отримання цієї медичної допомоги. Сьогодні вже люди не хочуть лягати в палату, в якій там 10, у мене немає в лікарні таких уже палат, але це дискомфортні умови. Максимум 3 повинно бути. Максимум 3. І зараз практично всі палати 295 ліжок в лікарні, які не більше 3. Сервісні палати по 2. Ми здали в 18-му році поліклініка, де відповідні створені умови, знову ж таки, обладнання. І в нас прекрасна жіноча консультація, яку ми зробили в 16-му році. І знову враховували і психологічний там такий
такий храм материнства, скажімо так, і в інтер'єрах, і в ландшафтах, ну і в такій доброзичливій обстановці все-таки також працює 13 акушер-гінекологів, які висококваліфіковані спеціалісти. У прошлому році ми в зв'язку з пандемією не змогли святково якось дійства якісь організувати, але ми відкрили, я сказала, сучасніше хірургічне відділення на 55 ліжок. Тепер ми відкрили пологове відділення, перший поверх, де операційний блок, і гінекологічне відділення, де зроблені також на сучасні. Тому ми йдемо поступово, йдемо до якоїсь елементарної цивілізації. І я вам скажу, що це зроблено дійсно спільними зусиллями. Спільними зусиллями обласної ради, місцевої. На урочистому відкритті почесні гості – представники влади. Наші шановні медики, медичні працівники, лікарі, медичні сестри, санітарки, всі, хто задіяний щоденно в лікувальному процесі, хто задіяний щоденно в порятунку життя і здоров'я наших громадян. Для нас дуже важливо сьогодні не тільки турбуватися про самі лікувальні заклади, а й турбуватися про те, щоб надавалась медична допомога максимально швидко, максимально якісно. І завдяки програмі президента «Велике будівництво» сьогодні по всій Україні відкриваються приймальні відділення екстреної медичної допомоги майже в усіх районних лікарнях. Сьогодні в Сумській області це 6-те відділення, швидке надання першої медичної допомоги, постановка діагнозу, правильне обстеження дає можливість в оцей перший золотий час врятувати життя людей. На реконструкцію приймального відділення пішли кошти з усіх джерел, тут подяка міській раді, виділялись кошти з державного бюджету, виділялись кошти з місцевого бюджету і так само власні кошти самого закладу так само пішли на це приймальне відділення. Тому я дякую всім, хто долучився до створення цього об'єкту. І я дякую в першу чергу лікарям, всім медичним працівникам за вашу щоденну віддану працю. У мене мама в дитячій лікарні 35 років пропрацювала. Я знаю, що це таке, коли ви завжди знаходитесь на вістрі порятунку життя, здоров'я людей. Ми поступово рухаємося вперед із певними досягненнями і відповідно цим досягненням сприяють органи державної влади. Я хочу подякувати і міським депутатам, які з розумінням віднеслися щодо співфінансування і нехай навіть із таким з трудом, але віднайшли певні кошти, тому що це відповідно для наших мешканців, для мешканців всього навіть району. Ну і також хочу подякувати, щиро подякувати головному лікарю Валентині Васильовні, що все пропускає через своє серце, з душею відноситься до виконання своїх обов'язків, і як вона була зазначила, як зазначила і пообіцяла, що до Дня міста приймальне відділення буде відкрито, навіть якщо треба буде додати кошти безпосередньо закладу. Ще рік тому, зайшовши перший раз в це приймальне відділення, коли зовсім були там голі стіни, йшов початок робіт ремонтних, і зараз, майже за рік, ми бачимо новітнє відділення. І це дуже приємно, коли люди нашого Роменського району будуть отримувати якісну медичну допомогу, а лікарі наші будуть надавати цю допомогу в гарних умовах. Начальник обласного управління охорони здоров'я обіцяє, обсяги підтримки української медицини медики побачать і наступного року. Стільки об'єктів, які ми відкрили у 2021 році, скільки закуплено дороговартісного обладнання в цьому році, ми ще за останні роки не спостерігали. Рішення, яке вчора було прийнято на уряді щодо державного бюджету на 2022 рік, безпрецедентне, адже на галузь охорони здоров'я передбачена сума у розмірі 170 мільярдів гривень. Таких коштів не було до цього жодного разу, і максимально це було 50-60 мільярдів. Фактично втричі збільшений буде бюджет на галузь охорони здоров'я. Також передбачено в цьому бюджеті велика кількість коштів для придбання дороговартісного обладнання, як для опорних закладів охорони здоров'я, яким є і Роменська районна лікарня, так і для інших закладів. Ми зробимо все для того, аби тут найближчим часом з'явився не тільки комп'ютерний томограф, який так сталося, що не був включений
до цього відділення, яке ми сьогодні відкриваємо, але ми передусім будемо працювати над придбанням ангіографічного обладнання. Людина, яка потрапляє з гострим інфарктом міокарда, має бути одразу пролікована, проведена коронарографія, стентування, і такі люди не залишаються інвалідами, не помирають, а залишаються працездатними і живуть. Умови, в яких працюють медичні працівники і які, де лікуються пацієнти, це дуже важливо, але красиві стіни, без обладнання, на жаль, і без фахових професіоналів не лікують. Тому ми передусім будемо працювати над забезпеченням, над сучасною, дороговартісною апаратурою всіх закладів Роменської лікарні. Велика реставрація проходить в онкологічному сумському диспансері. Ми вже подали до Міністерства охорони здоров'я, більше того, нам вже погодили проекти будівництва хірургічного корпусу обласної лікарні на 415 ліжок. Буде повністю реконструйована Сумська обласна дитяча лікарня. І таких проєктів, повірте, багато. Хочу подякувати Валентині Васильівні Гуньковій як керівнику за чітку організацію роботи. Висловлюю від управління охорони здоров'я, шановні колеги, вам велику подяку за вашу кропітку роботу, яку ви робите. Повірте, надзвичайно цінуємо і будемо відстоювати вас на кожному кроці. Дякую керівникові, дякую президенту України, який сьогодні дає можливість нам дійсно відчути надію, що галузь охорони здоров'я не забута і має тенденцію до розвитку. І дякую, безумовно, владам всіх рівнів, від державної, обласної, місцевої до рівня громад, які по копійці сьогодні всі складаються для того, аби медики працювали в кращих умовах і відчували себе людьми. Керівник Роменської ЦРЛ запрошує почесних гостей оцінити зміни, що відбулись у приймальному відділенні. Невідкладні стани – це коли людині загрожує здоров'ю, якісь його, а екстрена – це коли загрожує життю. Будуть працювати 4 підготовлених лікарів невідкладних станів. Це окрема спеціальність. Все, що є світовим стандартом системи екстреної меддопомоги, тут є. І для роботи персоналу, і для прийому пацієнтів. Окреме приміщення для медперсоналу з індивідуальними шафами для одягу, душовою кімнатою, кухнею і окремим ходом із двору. Двотримісні палати для пацієнтів, душові, оглядові кімнати, мала операційна, навіть просторі коридори – все має свій функціональний сенс. У нас була аварія на залізничні, на залізничному полотні, у нас була аварія колись, буквально пару років назад, з дитячим шкільним автобусом. І тоді, чому нужні оці коридори? Для чого нужні оці площадя? Оце тут іде сортировка при масових ураженнях. Коли чіпляється бірка, це зелений, червоний чи оранжевий. Зелений не потребує, а червоний потребує зразу підняття на другий поверх вже в операційний блок. У реанімаційній палаті всі монітори пацієнта будуть виведені на спільний монітор на посту медсестри. Особлива вимога – централізована подача кисню до кожного ліжка. У нас в обороті на сьогоднішній день 50 балонів кисню. І коли був Армагеддон квітня місяця, то ми, представте, що нам обходилась логістика, двічі на день літали на Суми, щоб привезти по 14 балонів. Зробили платформу дна придбання кріоциліндрів. Тому що вимога така, що сьогодні повинен бути підключений до кожного ліжка, у мене їх 295, до кожного ліжка кисень. У нас 70 ліжок ковідних, ми 100% обезпечені киснем, але з високопотоковим зараз ми маємо 12 точок. Значить, тут знаходиться другий поверх повністю хірургія, третій поверх травма, і друга половина це ковідні, і четвертий поверх ковід і кардіологія. Тобто той корпус, який потребує таких, це фактично всі невідкладні стани. Тому тут ми проплатили повністю і готовий вже проєкт. Нам по проєкту потім нарахували 3 мільйони 265 тисяч, щоб поставити трьохтоннік циліндр, 480 як резервних і ще 3 балона резервних. У відділенні апарат ультразвукової діагностики експертного класу вартістю 1 мільйон 900 тисяч гривень з кольоровим зображенням. Нафтовики допомогли придбати рентген-апарат-робот – єдиний пустий кабінет, де мав би стояти комп'ютерний томограф або ангіограф. Його Роменська лікарня, попри сподівання, не отримала. Я
Нам не допоставили комп'ютерний томограф. Наш томограф вже використав 300% свого ресурсу. І я була вимушена провести тендер і закупити нову трубку на те, щоб 1 797 000 з власних надходжень. Хоча, коли якби був цей поставлений апарат, то відповідно ми б могли якесь інше обладнання закупити. Голова облдержадміністрації обіцяє, Роменська лікарня матиме це обладнання. На контролі також і питання забезпечення лікарень Сумщини киснем. Це одне з двох відділень, які, на жаль, не отримали комп'ютерний томограф. І ми вже з міністром охорони здоров'я проговорили те, що в рамках великої закупівлі дороговартісного обладнання, медичного обладнання для усіх медичних закладів Сумської області. І саме на цю лікарню ми плануємо закупівлю комп'ютерного томографа багатозрізового і ангеографа. Районні лікарні, вони завдяки реформі охорони здоров'я, завдяки роботи з Національною службою здоров'я України вже починають конкурувати між собою за пацієнтів, починають конкурувати і з обласними лікувальними закладами і максимально намагаються вкладати кошти для того, щоб брати нові пакети для фінансування з Національної служби здоров'я України. Ми однозначно сьогодні підтримуємо такі починання, підтримуємо активних лікарів, там, де є хороший персонал, там, де є кваліфіковані кадри, де є підготовлені приміщення. Тобто, хто найбільше готовий, той і перший отримає це обладнання. Ми вчора сформували велику заявку, я підписав лист на міністра охорони здоров'я по всій області по закупівлі обладнання. На забезпечення централізованим киснепостачанням всіх реанімаційних відділень, всіх реанімаційних ліжок в Сумській області потреба 31 мільйон гривень. Це досить серйозні кошти. Таких коштів, на жаль, сьогодні немає в обласному бюджеті, тому ми звернулися до Міністерства охорони здоров'я для того, щоб отримати субвенцію. І нам з державного бюджету профінансували 100% покриття киснем для реанімаційних ліжок. За словами голови облдержадміністрації, Роменська лікарня сьогодні висококонкурентна. Не комплімент, а визнання високого статусу, бо сам колектив виконав колосальну роботу, щоб досягти такого рівня. Екстрена допомога не лише в тому, щоб пацієнта швидко доправити до лікарні, а в тому, щоб якомога швидше і точніше діагностувати стан його здоров'я та надати кваліфіковану допомогу, яка врятує життя. Екстрена медична допомога – це та, яка зберігає життя. Тобто тут іде мова на хвилини. Тому саме цей вид допомоги потребує і особливого оснащення, і особливої підготовки персоналу. Тут повинні працювати лікарі за спеціальністю невідкладні стани. І в нас таких підготовлено 4 особи на сьогодні, і ми продовжимо їх подальшому готувати. Завідуючий відділенням – це лікар вищої категорії, він має дві спеціальності – як лор-спеціаліст і як лікар невідкладних станів з відповідною підготовкою, з відповідним сертифікатом. Все повинно бути на місці. І комп'ютерна томографія, і УЗД-діагностика, і лабораторія, і відповідні огляди вузьких спеціалістів. Тобто не треба чекати, що з другого корпусу там прибіжить або потягнуть його в другий корпус для того, щоб надати йому допомогу. Ні, ці спеціалісти повинні бути на місці. Неврологи, окулісти, лор-спеціалісти, ендоскопісти і так далі. Але бригада, яка працює цілодобово, це бригада хірургічна, акушер-гінекологи, і педіатри, і терапевтичні анестезіологи цілодобово, відповідно, надаються ці види допомоги. І тепер вони всі тут в одному відділенні. 10-15% ліжкового фонду повинно бути під відділення екстреної медичної допомоги. В нас виходить 11, плюс на цьому ж тут один напроти одного, на цьому ж першому поверсі знаходиться реанімаційне відділення на 6 ліжок. І 4 реанімаційних ліжка безпосередньо в відділенні екстреної медичної допомоги. Раніше працював, наприклад, черговий лікар, це лікар терапевтичного профілю. На сьогоднішнього, буквально завтрашнього дня, будуть працювати лікарі невідкладних станів. Технології надання медичної допомоги тут суттєво відрізняються. І, відповідно, повинен бути підготовлений середній медичний персонал. І він повинен почати надавати допомогу до прибуття лікарського персоналу. Коли велися дебати, чи бути окружній лікарні в Ромнах, чи не бути, то я ніколи не
сумнівалася в тому, що це потрібно робити, тому що заклад знаходиться на міжнародній трасі. І якщо порахувати питому вагу, скільки ми надаємо допомоги при дорожньо-транспортних пригодах, то це в ургентній допомозі відсотків 30, а то й більше. І це серйозно. Це серйозна травма. У нас, до речі, висококваліфіковані травматологи, які оперують на рівні обласної лікарні. І з металоконструкціями, і оперують і бедро, і сустави, і артроскопічні операції роблять. Тому я не сумніваюся в тому, що цей заклад саме тут вкрай необхідний. Реформа дається нелегко, але в колективі Роменської лікарні максимум уваги, коштів і підготовки вклали у контрактування медичних послуг з Національною службою здоров'я України. Ми заключили на 19 пакетів. Заробили в прошлому році більше 140 мільйонів гривень. Використали, фактично це використали на заробітну плату. 10,4 мільйона ми виплатили тільки стимулюючи людям, які працюють з ковідом. У нас розвернуто 70 інфекційного відділення на 70 ковідовських ліжок. Люди працюють, люди рискують, і люди повинні отримати відповідну заробітну плату. Тепер далі, пріоритетні пакети – це інсульти, інфаркти. Всі ці пакети ми маємо. Зараз стало популярним, і сьогодні це актуально – реабілітація. Раніше про це не говорилося, сходи там, з'їздю в санаторій, зроби якийсь масаж, і ще якісь там, але сьогодні не так. Дивляться на ці всі проблеми, і тому фізіотерапевтичне відділення трансформовано в реабілітацію. Причому ми маємо два пакети серйозних реабілітаційних, це для хворих з травмами і для хворих з неврологічними захворюваннями. Це дуже важливо. Тепер далі – паліативна допомога. Я глибоко впевнена в тому, що паліативна допомога, хосписна допомога повинна надаватися професіоналам. І на сьогоднішній день розмови про те, що от діти там поклали в хосписне відділення, це не цивілізоване відношення. Це, наоборот, якось стримує надання цивілізованої допомоги тим людям, які фактично знаходяться на Божій дорозі. Зараз вже стало популярним радитися з психологами, радитися з енерготерапевтами, які повинні навіть врахувати, чи співпадають в психологічному плані два тих пацієнти, які лежать в одній палаті. Це теж важливо, це все процес одужання, це створює відповідний фон для оздоровлення і для, особливо зараз, період пандемії, коли, ви розумієте, йде тотальний постковідний синдром. Люди розуміють, що нема нічого дорожчого, ніж здоров'я. Якщо людина захворіла, в неї немає других думок. Вона концентрує свою увагу виключно на своєму захворюванні. І тут дуже багато чинників, які нам потрібно зробити, використати, оснастити, створити відповідні комфортні умови, підібрати відповідний персонал. Навіть зараз, я проведу все-таки, доведу до логічного завершення, в нас працює психолог, тепер відповідно до вимог НСЗУ, я трошечки скажу вам і про НСЗУ, зараз вимога така, що повинен бути в колективі психолог. І от я хочу персонал цього відділення протестувати в психологічному плані, чи співпадають вони працювати в цьому відділенні. Медичний туризм. Ще кілька років тому він був для українців дивовижею. Але вже сьогодні, говорить головний лікар Роменської ЦРЛ, їх лікарню обирають як заклад високоякісної медичної допомоги жителі Чернігівської і Полтавської областей. То, що Талалаївка – це Роменський район, ми вже привикли до цього дуже давно. Тому що є сполучення залізничним шляхом, в них дві остановки залізничним транспортом, і вони в Ромнах. А до Прилук їм 72 кілометри. Тому Талалаївка і пологи, і хірургія, і практично всі види медичної допомоги, спеціалізованої медичної допомоги населення Талалаївського району отримує у нас. Але коли ми зробили цивілізовані
умови для пологів, для сервісного обслуговування, до нас пішла Лохвиця. Коли в Лохвиці фактично в них округ знаходиться в Миргороді, окружна лікарня, то зараз більше йде Лохвиця, до нас 45 кілометрів. І я думаю, що навіть я скажу вам так, що я впевнена в тому, що кордони надання допомоги в найближчим часом взагалі будуть нівельовані. В якому плані? Тому що людина сама вибере, де їй надати допомогу. Я була категорично проти і завжди буду, так сказати, на своїй позиції, тому що в свій час, починаючи свій шлях професіональний, відпрацювала 6 років в селі. З 80-го по 86-й рік. От там ми були істинними сімейними лікарями. Я впевнена в тому, що сімейний лікар повинен володіти всією інформацією про сім'ю, соціальний статус цієї сім'ї, що їдять, що п'ють, генетична спадковість і так далі. Тоді буде кінцевий результат. На превеликий жаль, сьогодні розрушений основний той принцип, який я завжди була проти. Розрушений дільничий принцип. Сімейний лікар повинен жити серед популяції тих людей, які він обслуговує. Тоді вони будуть знати привабливі сторони лікаря, і відповідно лікар буде володіти відповідною інформацією про свого пацієнта. А це дуже і дуже важливо. На превеликий жаль, сьогодні кількісний показник декларацій поки ні про що особливо не говорить. Ви розумієте, сімейні лікарі, які не бачать свого пацієнта на протязі декількох років, втрачається зв'язок, цього не потрібно робити. Але ми надіємося, що будуть введені критерії якості і ці питання відладяться. Я думаю, що сімейні лікарі самі прийдуть до того, що будуть підбирати собі той контингент, який знаходиться навколо них на відстані протягнутої руки. Отоді буде ефект. Але ж я ж родом з Радянського Союзу, то я вам скажу, я привикла, як управлінець бачить і працювати на кінцевий результат. Тільки такими зусиллями, тільки аналізуючи стан здоров'я тієї популяції людей, яка за нами закріплена, зараз за Роменським регіоном 126 тисяч населення. Це без врахування оцих районів, які до нас ідуть, приїжджають. Тому така ситуація. То я вам скажу так, що потрібно бачити кінцевий результат. А який кінцевий результат, коли я запитую сьогодні молодих управлінців, кажу, скажіть мені, будь ласка, ради чого це все робиться? Який кінцевий результат? В усьому цивілізованому світі кінцевий результат системи охорони здоров'я – це тривалість життя. Але щоб досягнути цієї тривалості, є цілий ряд чинників, показників стану здоров'я населення, які впливають на цей кінцевий результат. І ми повинні над ним працювати. Це малюкова смертність, це смертність в працездатному віці, це первинний вихід на інвалідність в працездатному віці. Там багато чинників, це розповсюдженість патології. І саме розповсюдженість патології, от якраз захворюваність і розповсюдженість, і є тим відправним камнем, який ми зможемо, в кожному регіоні вона може бути різна. Я колись, будучи молодим ще, так сказати, управлінцем, їздила вивчати досвід в РАЦУ в Болгарію. От у них дунайська нефропатія. Так в них відділення гемодіалізу, у нас відділення гемодіалізу на 7 ліжок, а у них на 90 ліжок було в 89-му році. Тому в кожному регіоні може бути своя якась захворюваність, своя якась специфіка. І ці всі питання потрібно враховувати. Сьогодні повинен бути більш комплексний підход до цього. Якщо ми сьогодні отримаємо ангіограф, це буде ще один крок для більш цивілізованої. Все-таки за 100 кілометрів доїзд повинен бути чим швидше, тим краще. Терапевтичне вікно – 3 години. За 3 години так, щоб і на дому, і діагностика, і приїхали, і тромболізі зробить, і все остальне – це досить проблематично. Того ми втрачаємо пацієнти за те, що ми втрачаємо час. І от саме екстрена медична допомога для того, щоб ми цей час не втрачали, щоб ми працювали на благо здоров'я.